Рак виліковний. Після довготривалого ремонту в обласному онкодиспансері відкрили клінічний мамологічний центр. Новинка для пацієнтів – кабінет психологічної та фізичної реабілітації. Розраховано, що тут проходитимуть реабілітацію як жінки, котрі лише дізналися про діагноз, так і пацієнтки після операції. Вони дізнаються, в них одразу йде заперечення цього діагнозу. Наступним етапом може бути агресія і нам можливо бути відмова від лікування. Для нас це є дуже важливо, для того, щоб розвіяти міфи. Кабінет буде мати різну функцію і психологічної підтримки, і роз'яснення самого діагнозу, тому що будуть працювати, окрім двох психологів, працювати також лікарі-мамологи. Жінка, яка захворіла на рак, це не означає, що вона не має ніяких проблем в житті особистому, в сімейному, в професійному. І наше завдання буде якось максимально відволікати жінок від проблеми онкології і дивитися, щоб вони дивилися на майбутнє, щоб вони малювали собі плани, знаходити в них той ресурс, де вони можуть черпати той ресурс, вони будуть, щоб спокійно, якомога спокійніше пройти цей шлях боротьби з їхньою хворобою. Позмінно в реабілітаційному кабінеті працюватимуть два психологи. Кажуть, жінкам запропонують арт-терапію та антистресові вправи. А ще дадуть детальні роз'яснення, як боротися із хворобою на психологічному рівні. Жінка повинна пройти багато стадій. Неприйняття спочатку, зневіра в навколишньому світі. Вона буде відмовлятися від того, що їй поставили той діагноз. І аж коли приходить прийняття, тоді вже наступає спокій, і жінка спокійно лікується, спокійно вирішує далі. Якомога спокійніше цю проблему. Крім того, кабінет призначений і для фізичної реабілітації. Заняття на шведській стінці та зі спеціальним спорядженням попереджатимуть лімфостаз, кажуть медики. Ця проблема здебільшого виникає у жінок, котрим видалили молочну залозу. Хворі, які перенесли, особливо проводиться їм мастектомія, тобто забирається грудна залоза, вони психологічно мають бути адаптовані і щоб вони нормально вернулися в свою сім'ю і в суспільство. Так само і фізична реабілітація. Ви розумієте, що після проведення мастектомії у них обмежені рухи в тій кінцівці, з якого боку зроблена мастектомія. Якщо не будуть правильно розробляти, маєте не робити правильно вправи, розробляти руку. Щороку на Прикарпатті рак молочної залози вперше виявляють у понад 300 жінок. У клінічному мамологічному центрі під хірургічний ніж лягають близько 200 пацієнток. Лише кожній четвертій вдається зберегти молочні залози. Специфіка відділу в тому, що тут ми проводимо і повністю обстеження. УЗД у нас в відділі знаходиться. Мамографічний кабінет, правда, знаходиться в центральному корпусі. Це єдина незручність, там свої особливості є цього кабінету. Значить, і хворі зразу проводиться імпульсійна трипан-біопсія, плюс у нас проводиться вже 5 років імуногістохімія, без якого ми не починаємо лікування, і вона ще має прогностичний фактор. Беруться трипан-біопсії, проводиться імуногістохімія, і після цього починається лікування. Оновлений клінічний мамологічний центр розрахований на 40 ліжок. Оксана Семко, Андрій Шустикевич. Новини на Вежі.